Да. Э? Блин, там через, блядь, я так не люблю ту фигню, блядь. Я там ни разу не прыгав. Блін, ну давай. Еге. Давай куда едем? Давай сейчас за машиной черный, давай. Давай, давай, давай. Там двери могут открыться аккуратно. Давай быстро, короче. Сюда, давай налево. Я на мануалі з'їхався, студентки. Так прикольно. А там прийти. Ну, там можна було залітати, вони м'які. Давай щось з покришкою. Що-небудь, давай на покришку. Віпчиком. Ах, є. Стрій. Хто? Давай, ну. Вчись. А тут сейчас будет дроп. Тільки через забор там перелізем. Да. Едем дальше. Лево здесь. Левиша давай, на горку выезжай. Налево, да, налево, налево. О, машина, а, ветки, блин. Все заросло. Це дроп в 2006 році. Один з перших наших дропів. Чи може дропну кидати? Туди? Ну давай. Ти подивіться і туди. Давай. Але туди. Нормально? Їдем. Не будемо зупинятися, прямо зараз тут вилазимо і прыгаємо на цю сторону. Направо? Так. Да. Блядь, я ні разу в житті з вітками ходив. Ну, там зразу за вітками просто. Що, їдемо? Давай. Ти перший. Давай ти перший. Ти. Я там нічого не прийду. Та пригнеш, давай. Я просто буду їхати, ти мене будеш. Давай направо. Йоп, твою мать. Налево, налево. Не стану парапет вылазить.
Давай. И прямо просто їдь там. Блин, там дерева. Давай, їх проїжджаєш, сразу прыгаєш. Не з цим, Елось, це нормально. Це ж фрірайд. Давай. Давай. Є. На пирамиду? Йо, нигас. Йо, мели. Салам, мели. Я с трубой. Мели, погнали на шашлыки завтра. Завтра куда? Привет. Да куда-нибудь, я умер. О, Льоха, ти що, не пішов на спідвей, чи Галган тільки пішов? Данік? Бачу? Плашмяк. Давай, Мишаня, я за тобой тоже пива. Сделаешь? Ha ha ha.